Давайте про, якщо можна, про другу каденцію. Мені здається, ну правда, рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Я вважаю, що ми багато всього встигнемо. Я вважаю, що є багато обіцянок. Я не хочу, щоб вони залишились в історії як обіцянки. І моє бажання піти на другий термін, я думаю, буде повністю співпадати з бажанням, суспільства. Я думаю, це буде дуже залежати від тих речей, чи від того відсотку, речей, які я пообіцяв і зробив, чи не зробив. Подивимось, як буде, як станеться.